В ефірі черговий випуск новин. Ми готові розказати вам про те, що важливого відбувалося у нашому місті та області сьогодні, 26 березня. Добрий вечір. У студії Тетяна Філіпова. В поліції вважають версію доведення виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина до самогубства малоймовірною. Натомість повідомили, що він і раніше, у 2016 році, висловлював намір накласти на себе руки. Про це сьогодні під час брифінгу розповів начальник Нацполіції в Миколаївській області Юрій Мороз. Наразі у слідства є 6 версій, чому виконуючи обов'язки директора Миколаївського аеропорту наклав на себе руки. Одна з них – самогубство через конфлікти під час проходження служби в Збройних силах України. Його не задовільняло те фінансове забезпечення, частиною якої він служив, і та кількість тренувальних польотів, які б він хотів робити. Ми всі знаємо, що Владислав був максималістом і хотів бути у всьому першим і кращим. Версію про те, що Владислав Волошин довів до самогубства, Юрій Мороз вважає малоймовірною. Очільник обласної поліції переконаний, на виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту ніхто не тиснув. Правоохоронці вже допитали голову облдержадміністрації Олексія Савченка та його заступників. Ті спростовують інформацію про те, що вимагало Волошина підписати акти виконаних робіт в аеропорту. Цих ризиків абсолютно не існувало, так як ні таких актів ні на той момент, ні на сьогоднішній день не існує. В рамках цієї версії були допитані ряд осіб, в тому числі і очільник обласної державної адміністрації, його заступник, допитані заступник влади, який теж сказав чи показав, що таких актів на сьогоднішній день не існує. Правоохоронці отримують доступ до мобільного телефону та комп'ютера Волошина, завдяки чому стало відомо, чим чоловік займався до самогубства та з ким спілкувався напередодні. Зараз ці записи ретельно вивчаються. До того ж, за словами начальника Нацполіції в Миколаївській області, Владислав і раніше висловлював намір покінчити життя самогубством. Про це слідство розповіла дружина льотчика. Влітку 16-го року Влад прийшов додому, знявши обручку, передавши деякі речі своїй дружині. Відповідно, дружина зрозуміло запитала, що це, чого ти так? Він каже, ти мене більше не побачиш. Вона каже, чому? Я застрелюся. Наразі слідство триває. Правоохоронці продовжують перевіряти усі версії. Призначено ряд експертиз. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві піймали на хабарі екс-директора державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» Федора Петрова. Ціна питання – 60 тисяч гривень. Таким чином Федір Петров намагався урегулювати питання щодо раніше відкритого кримінального провадження. Той підозрювався у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. Чиновник приїхав у Миколаїв для того, аби під час зустрічі з процесуальним керівником, так би мовити, вирішити питання по закриттю щодо відкритого стосовно чиновника раніше кримінального провадження. Про намагання надати хабар процесуальний керівник повідомив військову прокуратуру Миколаївського гарнізону. Відразу розпочалася операція по затриманню колишнього директора державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод». Нині директор одного з харківських підприємств концерну «Укроборонпрому». Наш співробітник написав відповідну заяву, були проведені відповідні негласні слідчо-розшукові дії, за результатами якого було встановлено намагання надати неправомірну вигоду. Ну, у подальшому було затримання саме цієї особи. Тобто він з грошима прийшов до кабінету, так? Саме так. З грошима у сумі 60 тисяч гривень. Федору Петрову вже оголошено про підозру. І якщо провини чоловіка доведуть, йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. До того ж, тривають слідчі дії щодо так і неврегульованого питання щодо звинувачення розкрадання державних коштів. Нагадаємо, 5 жовтня 2016 року Федора Петрова звільнили з посади директора Миколаївського суднобудівного заводу. На той час борги по заробітній платі перед працівниками підприємства сягали понад 37 мільйонів гривень. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Новини культури. Віват Вівальді. В Миколаєві до 340-ї річниці з дня народження італійського композитора Антоніо Вівальді відбувся концерт у виконанні муніципального камерного оркестру під диригуванням народного артиста України Павла Чеботова.
Його музичний почерк впізнає чи не кожен поціновувач класичної музики. Він був відомий не тільки як композитор, але й як віртуозний скрипаль та віолончеліст. Антоніо Вівальді – геній інструментального концерту, твори якого і сьогодні збирають повні зали слухачів. У залі Палацу культури лунає концерт номер 2 – «Літо» з циклу «Пори року». Мій улюблений твір – це «Пори року», він якраз лунають його фрагменти. І це Італія, італійська мова, я теж захопилася італійською мовою. Це Маргарита, їй 19, на концерті класичної музики вдруге в житті. Дівчина вчиться на педагога, але без музики свого життя не уявляє, адже й сама володіє двома музичними інструментами. А ще каже, що твори італійського композитора надихають її на творчість. Я знаходжу в музиці натхнення для поезії. Я пишу вірші, і ось, наприклад, позавчора мені на думку спав нова тема вірша французькою мовою. Любов матері, любов всього навколишнього, що іноді зігріває. У програмі концерту – найвідоміші твори Антоніо Вівальді у виконанні солістів муніципального камерного оркестру. Для музикантів сьогодні теж неабияка подія. Вперше з ними на сцені Павло Чеботов – народний артист України. Він і диригент, він і скрипаль. Инициатива, конечно же, музыкантов нашего муниципального камерного оркестра. Это была их идея – пригласить нового человека, поработать с коллегой из другой области. Павел Николаевич Чеботов – народный артист Украины. Он работает руководителем камерного оркестра Черновецкой филармонии. То есть и такое общение, обмен опытом, он очень интересен и для музыкантов. Концерт «Віват Вівальді» для миколаївців організував міський палац культури та урочистих подій. Ініціатори обіцяють продовжити низку подібних заходів. Вже у жовтні цього року планують влаштувати великий музичний фестиваль за участю молодих композиторів. Ольга Бережна, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. В Миколаєві завершився міжнародний турнір з боксу пам'яті 68 героїв-десантників. Протягом 3 днів спортсмени з України, Білорусі та Молдови боролися за звання найсильнішої збірної. 23 напружених бої стали для миколаївців не тільки яскравим видовищем, але й предметом гордості за збірну України. 10 спортсменів, серед яких 3 миколаївських, протягом всього турніру тримали у напрузі вболівальників. Загалом у боях взяли участь 30 боксерів, які змагалися у 10 вагових категоріях. Противник не останавливається перед ним, маневрує і ламає всі плани Віктора. Закриття турніру перетворилося на яскраве шоу. Для глядачів співали репер Ярмак та група «Радіо Старс». А підтримати українських спортсменів приїхали олімпійський чемпіон Олександр Абраменко, чемпіон паралімпійських Ігор Максим Яровий та міністр молоді та спорту Ігор Жданов. За підсумками боїв, золото виборола збірна команда України, на другому місці – боксери з Молдови, бронзу отримали білоруси. Цей сюжет завершив огляд новин на цю годину. Інформаційну картину дня доповнить наступний випуск, який розпочнеться о 19-й годині. Його проведе Ірина Заїка. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре!